Наприкінці січня курсант Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ Артем Каверин разом з батьками їхав на відпочинок селом Гірки Синельниковського району. Коли раптом на дорогу вибігла жінка, яка благала по допомогу. Вона провалилася під кригу, але змогла вибратися самостійно. Її чоловік і син досі залишалися у воді. Артем з батьком одразу кинулися на порятунок, викликали спецслужби. Чоловіки кинули потопаючим автомобільний трос, потім разом з місцевими рибалками витягли людей з води. Обморожених постраждалих відвезли у найближчий будинок, де намагалися відігріти. Ми просто робили те, що треба було робити. Все. Я думаю, кожна би людина, яка приїжджала би на нашому місці, вона б зробила те ж саме. Ну, я відчував страх, але страх за цього чоловіка, який був в тяжкому стані. Тому що, коли я на нього дивився, то я переживав лише за те, щоб все було добре, закінчилося і все. За порятунок і збереження життя двох людей Артем отримав вже другу нагороду – пам'ятну медаль за заслуги перед містом. Хлопець зізнається, коли вступав до університету, то вже знав, що допомагати людям – його справа. Мені подобається спілкуватися з людьми і ще більше подобається допомагати людям, тому що хтось має допомагати людям. Серед нас багато є героїв, багато людей, які дійсно достойні таких звань, але цей випадок на моїй пам'яті навчання в моєму університеті, він перший, тому це дійсно приклад, гордість. Георгій Марков, Рустам Герасименко. Новини 9 каналу.